Хто ви? Ми загублені, як і ти. Вони приходять щоночі і спостерігають за нами до світанку. Насправді це велике вікно. Усім салют, друзі! З вами Кіномозок. Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви могли помітити, я зробив невеличку таку перерву, але зараз я повернувся з новими силами, свіженький, і сьогодні розкажу вам про новий фільм жахів під назвою «Наглядачі». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за його атмосферу, і найголовніше – чи впоралася дочка знаменитого режисера, чи, як то кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. Про все це і трохи більше поговоримо просто зараз, а тим часом сідайте зручніше і починаємо. Усім поціновувачам жанра хорор відоме ім'я М. Найт Шіямалана, який добряче полоскотав нерви глядачів своїм шостим чуттям і зняв ще чимало відомих гостросюжетних картин. Дана стрічка є режисерським дебютом його дочки Ішани Найт Шіямалан, яка вже раніше працювала разом з батьком над його фільмами «Час» та «Стукіт у двері». Хоча варто зазначити, що робота не повністю її самостійна, адже деякий батьківський контроль було збережено, бо сам Шіямалан виступає у фільмі в якості продюсера. Відповідно, відразу ж постає питання, чи впоралася спадкоємиця відомого режисера. Але про це поговоримо трохи згодом. Фільм «Наглядачі» є екранізацією одноіменного роману А.М. Шайна, повного імені якого я таки не знайшов. Він також виступив співавтором сценарію разом зі Ішаною Шіямалан. Про початок розробки фільму стало відомо у лютому 2023-го. Зйомки пройшли у Дубліні, Вілоу та Голвеї з липня по серпень 2023 року. У середині липня було отримано тимчасовий дозвіл на продовження зйомок, незважаючи на страйки сценаристів та акторів. Дівчина на ім'я Міна, не плутати з нареченою Дракули, працює у невеличкому зоомагазині і веде відсторонений образ життя. Одного дня вона отримує доручення відвести у зоопарк рідкісного папугу. Дорогою туди навігатор їй каже, що є шлях вдвічі коротший, і вона, довірившись усезнаючому ІІ, опиняється у якомусь лісі, який наче острів черепа, вкритий туманом і не позначений на жодній мапі. Вона в стресі, папуга під руку трендить. Фашисти! Мусора! Убивають! Аж тут з'являється якась жінка і видає фразу з Термінатора. Ходім зі мною, якщо хочеш жити. Опинившись у невеликому модулі з дзеркальною стіною, Міна дізнається від решти трьох, які вже живуть там деякий час, що в лісі мешкають якісь моторошні створіння, яких вони звуть наглядачі. Вона логічно в них питає. Що воно за чортівня? Але їм це невідомо, усе, що вони знають, це кілька правил. Як то ніколи не лишатися у лісі після заходу сонця, не повертатися до дзеркала спиною, не підходити до барлогів, де живуть істоти, тощо. Звісно, за законами жанру, якщо є якісь правила, то їх обов'язково треба порушити. І це утворює детективну лінію, адже Міна, на відміну від решти, має намір з'ясувати, що ж це за потвори, і вибратися з того лісу. Словом, напруга зберігатиметься аж до самого кінця фільму. Головну роль виконує Дакота Фаннінг, яку ви можете знати як дочку Тома Круза у фільмі «Війна світів», а також за фільмами «Сутінки», «Праведник 3» та іншими. Компанію її склали Джорджина Кембл, Олівер Фініган та Олен Фуере. Щодо головних героїв, тут у кожного, як то кажуть, якісь свої приколи, адже, як сказано, в ліс, у якому вони опинилися, притягує загублені душі. Міна, вона така доволі, знаєте, дивна. Наприклад, коли їй передають того папугу, вона відразу починає з ним розмовляти, наче з людиною. І крім того, її вже багато років не відпускає почуття провини за смерть її матері.
Меделін, яка є негласним лідером їхньої групи, знає набагато більше, ніж усім розказує. У Деніела було важке дитинство, і не вписується в цю компашку тільки Сіара, яка, як на мене, не є загубленою душею, оскільки вона навпаки намагається всім допомогти і шукає в усіх людях щось хороше. Мабуть, з цього квартету найцікавішим персонажем буде саме таки Меделін, яка приховує деякі темні секрети, розкриття яких пояснює як глядачам, так і головним героям, що, власне, відбувається у фільмі. Вона тут доволі напружена, і цьому сприяють кілька чинників. По-перше, це місце, у якому опинилися герої. Адже, гадаю, знайдеться не так багато людей, які не бояться заблукати в лісі, особливо посеред ночі. Недарма ж багато страшних історій починаються словами «однією темною-темною ніччю у темному-темному лісі». По-друге, музика, особливо інструментальні композиції, які нагнітають відчуття, знаєте, такої безвиході. Ну і по-третє, як відомо, коли дивишся фільм про монстрів, то найстрашніше – це коли їх не видно, і твоя фантазія сама домальовує усілякі моторошні образи. І тут саме така ситуація, адже до кінця фільму ми так і не побачимо, який саме вигляд мають оці наглядачі. Оригінального роману, за яким знято фільм, я, на жаль, не читав, хоча тепер мені хочеться з ним ознайомитися, але під час перегляду я постійно проводив паралелі з іншими творами. Ще в далекому 2021-му, коли життя було нормальним, я працював у кав'ярні і під час чергової нічної зміни надибав у Ютубі канал зі страшними оповіданнями. Ну і вирішив одного послухати, знаєте, щоб не розслаблятися. Там було про чувака, який влаштувався на роботу на пожежній вежі в якомусь лісі. Там знайшов лист, у якому було сказано, що лісом вештається якась чортівня, яку автор називає «жінка, що посміхається», і був ще список правил. Типу, ніколи не лишайся в лісі вночі, якщо почуєш, як тебе хтось кличе, ні за що не відповідай, і все таке інше. І от фільм мені місцями видавався дуже схожим, особливо коли вони таки лишаються у лісі після заходу сонця і бачать тих монстрів, що їх пасуть. Також тут самі собою напрошуються деякі паралелі із фільмом «Я легенда», де також не можна залишатися поза укриттям вночі, а якби оту сцену в барлозі зробили дещо довшою, було б дуже схоже на те, як Вілл Сміт забіг до банку, де мешкали оті мутанти. Як правило, коли фільм має багато схожостей з іншими творами, це не дуже добре, адже напрошується думка, що він не містить у собі нічого оригінального. Але в даному випадку це не так, адже основою для сюжету як фільму, так і роману є ірландські міфи та легенди, у яких фігурують істоти, від яких ховаються головні герої. Однак все ж таки фільм має дещо, що грає йому не на користь. Загалом історія у фільмі розбивається без поспіху, нагнітаючи отаку страшну атмосферу. Однак при цьому розв'язка вийшла все ж таки дещо затягнутою. І я б навіть сказав трохи нуднуватою. Так, у кінці нам, як то кажуть, викладають на стіл усі карти, пояснюють, хто є хто, але цей момент його варто було або трохи скоротити, або зробити якось динамічніше. Щоправда, фінальний твіст вийшов непоганим. Принаймні для мене, адже, як я вже колись казав, я завжди дозволяю кіно себе здивувати. В результаті ми маємо непоганий хорор з гнітючою атмосферою, який тримає глядачів у напрузі аж до самої розв'язки. І, відповідаючи на запитання спочатку відео, чи впоралася дочка генія зі своєю першою роботою, я скажу так. Принаймні для дебюту результат вийшов досить непоганим. Нині фільм активно опускають так звані професійні критики, до думки яких я ніколи не прислухався і вам того не раджу. Звісно, я можу помилятися, проте я думаю, що така реакція пов'язана не стільки з якістю самого фільму,
з його перевагами та його мінусами, а з тим, що режисеркою є саме дочка Шьямалана. Адже в нашому світі, якщо ти дитина відомих батьків, то байдуже, наскільки ти талановитий сам по собі, злі язики все одно казатимуть, що ти нічого не вартий, а якщо і досягаєш успіху, то лише завдяки вищезазначеним знаменитим батькам. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це атмосфера, музичний супровід, фінальний твіст і частково персонажі, оскільки не всі вийшли однаково цікавими. Тоді як мінус – це затягнутий фінал і частково схожість з іншими творами, бо, як я казав, хоч для мене це не стало проблемою, проте комусь таке не сподобається. Таким чином, від мене фільм отримує 7 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Також нагадую, що на моєму каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобається мій контент, відео, які я роблю, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою. Пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити новий фільм, і які враження він залишив саме у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.